Вітаю, сьогодні четвер, 4 липня. В ефірі підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. У студії Катерина Домси. Випуску будемо говорити про таке: День національної поліції, новий закон для ветеранів та стартап SourceDay Житомир. Про це та інше далі більш детально. У Житомирі відзначили четверту річницю від дня створення національної поліції. До професійного свята склало присягу молоде поповнення лав поліцейських. В четверту річницю від створення національної поліції у Житомирі понад 80 правоохоронців склали присягу на вірність українському народу. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народу. Дотримуватися Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Особовий склад Житомирського навчального центру присягу на вірність українського народу склав. Вітаю поліцейських з прийняттям присяги. Слава Україні! Я вважаю, що це моє покликання. Я працював до цього на інших підприємствах, працював доволі довго. Так, і ось вирішив зробити цей важливий для мене крок і поступити в поліцію. Чи складно було навчатися? Ви знаєте, з професійними викладачами, мені здається, головне бажання. Якщо ти бажаєш навчатися, то ці знання в тебе залишаться. Ось. І викладачі доволі професійні, всі даються нам необхідні знання. Хочу внести свою, зробити свій вклад в поліцію. Хочу захищати обичних людей, допомагати їм. Наша поліція зараз працює в новій системі, і потрібно, щоб обичний народ довіряв поліції, міг покластися на неї. Дійсно, сьогодні ми привели до присяги майже 8 десятків нових молодих поліцейських. З них 30 чоловік будуть продовжувати службу поліції Житомирської області. Безпосередньо щодо поліцейських Житомирської області, це всі працівники груп реагування патрульної поліції, які будуть працювати безпосередньо на землі в наших невеликих населених пунктах і будуть в першу чергу приходити на допомогу людям і працювати по викликам служби 102. Вже маємо приклади гарного несення служби попередніми випускниками, і ми знову вважаємо, що ці 30 чоловік значно покращать нашу службу на землі Житомирщини. Поліція входить до п'ятірки структур, яким довіряє найбільше громадяни України. І дійсно, мені хотіли сьогодні привітати в першу чергу молодих поліцейських, які сьогодні склали присягу. Впевнений, що молоді поліцейські нової формації внесуть зміни в державі, і ми дійсно поміняємо суспільну думку людей про поліцію. І кожна людина хотілося б бути впевненою в тому, що буде довіряти національній поліції і будете впевнена, захищена в завтрашньому дні. Як змінилась поліція з часу її реформування? З таким запитанням наші журналісти вийшли на вулиці міста. Думки перехожих – дивіться далі. Час трошки краще, ну, скажімо так, поліції більш вже бояться зараз люди, скажімо, чим раніше. Зараз якось і патруль скрізь їздить. Тобто, ну, в цьому плані, тобто, реформа, я думаю, пішла на користь. А так, ну, не сталкуємося, не знаємо, слава Богу. Все так само. Я не зустрічалася з ними ще. Нічого хорошого. По сравнению з тим, що було навіть з міліцією, це в 10 разів хуже. А які недоліки під час їх роботи? Та взагалі, вони нічого не працюють. Вони що, разве працюють? Вони роблять вид тільки. Його 2 роки назад ограбили, навіть безполезно, ніяких дзвінків, нічого. Ніхто навіть не шевелиться. Мені самого первополномочного сказав, ми навіть шукати не збираємося. Ну, є якісь здвиги там, є, можливо, в лучшу сторону, можливо, трошки в хужу. Я з ними особо таких відношень великих не мав, но... Так, бувало так, що визивали там некоторі, ну, приїжджали вовремя. На сьогоднішній день, звісно, воно краще, чим було раніше. Ну, я мало з ними стикаюсь в звичайному житті. Ну,
Може, якщо я не помітила їхніх недоліків, то, можливо, їх і не було. Порядок в місті. Не знаю, що сказати, я не спілкувалася. Недоліки, як брали взятки, так і беруть взятки. Буквально три дні назад 300 гривень річно я платив за те, щоб мені не склали авто. В худшу сторону таки, що національна поліція взагалі не працює, тому що не розкриваються ніякі справи. І як до них звертаюся, в мене був такий случай, ну це було років 5-8 назад, вони просто натякнули, що ця справа копійки стоїть. У мене вкрали цемент. І практично вони бездіяли. І так само зараз бездіють. Ну, я не знаю, я так не зверталася до них, але мені здається, якщо люди визивають, то вони швидше реагують, приїжджають швидше по визовам. Хай улучшаються, нічого поки досягнень нема. Довго приїжджають, це раз. Мені кажется, вона провалилась ця реформа. Це моє личне мнение. Тому що реформа хорошо почалась, ну і не дуже хорошо кончилась. У Житомирі у Домі ветеранів відбулося публічне обговорення оновлення законодавства у сфері ветеранських справ. Проект нового закону презентували представники громадської організації, яка з 2014 року надає юридичну допомогу ветеранам. Спільно з профільним міністерством юристи відпрацювали прогалини в існуючому документі, який не оновлювався суттєво ще з радянських часів. У чинному законі про статус ветеранів гарантії їх соціального захисту прописано 52 категорії, яким держава надає пільги. У новому про статус ветеранів та їх сім'ї в Україні таких менше – всього 32. Проте скорочення кількості категорій не означає дискримінацію, стверджують автори. В цьому документі дають чітке визначення основних понять. Закон про статус важливий нам для того, аби зрозуміти, хто власне в Україні є ветераном. Аби ввести для кожної категорії, яка буде визначена цим законом, окремий належний йому пакет соціальних послуг і можливостей. Важливо також тим, аби оптимізувати і ефективно використовувати державний бюджет, тому що ми в наступному році будемо робити все, аби значно збільшити фінансування, яке має отримати Міністерство справ ветеранів, залучення родин ветеранів, не лише загиблих наших героїв, але ветеранів і ветеранок, і до питань реабілітації, до отримання цих послуг, які отримує ветеран. Внести мають і нові критерії про статус та держпідтримку добровольця, сім'ї ветеранів, сім'ї загиблих, померлих, зниклих безвісті. А також пропонують градацію надання пільг військовослужбовцям. Не буде ніякого законопроекту, який дозволяє жити там манна з небес. Мені би теж, мабуть, хотілося, щоб кожному видали по квартирі в центрі Києва, Хрещатика, Франківська і так далі. Давали мішок бабла, машину і слуг якихось. Але ну, тут точно такого не буде. Все, що хочеться зробити зараз в системі, щоб та система, яка є, щоб вона працювала і було краще. Бо ідеального поки що зараз ніяк не врісовується, тому що ми можемо емоційно говорити, але калькулятор нам каже трохи інші речі. 3% населення. З точки зору бюджету це просто непідйомне. З точки зору етики, то це йде жорстке обезцінення. З 2016 року Вікторія Лавренюк займається внесенням змін до законодавства у справах ветеранів, оскільки нині вирішення певних питань у глухому куті. Якщо людина прослужила 5 років на військовій службі, вона буде мати мінімальний соцпакет від держави. Прослужила 10 років – трошки більше. Прослужила 15 – ще більше. Прослужила 20 – ну, якби має повний пакет ветеранів військової служби. Тобто категоризувати цю категорію ще на такі категорії. За час активних змін законодавства, які підтримує Міністерство у справах ветеранів, уже вдалося створити реєстр ветеранів. 2016 року ми почали займатися системними змінами в законодавство, які, тому що дуже багато питань ми не можемо вирішити просто консультаційно або вирішенням в суді, або ми вирішуємо і допомагаємо одній людині, а таких людей не одна. Тому з 2016 року в нас є досвід напрацювань і законодавчих актів, і адвокаційних кампаній. Новий закон про статус ветеранів та їх сім'ї в Україні на стадії обговорення перше відбулося в Житомирі. Далі робоча група відвідає усі регіони України. Чули, що Міністерство справ ветеранів ініціювало, вже прийняло закон про єдиний державний реєстр ветеранів.
ветеранів, тому що на сьогоднішній день у нас абсолютно немає ніякої інформації, ні статистичної, ні по суті про психологічний стан, про фізичний стан, про соціальне становище ветерана десь в одній базі даних для того, щоб ми могли аналізувати цю інформацію і думати, і розуміти, як нам рухатись далі, що нам потрібно в першу чергу впроваджувати в вигляді політики і спускати її на місця вже для реалізації. Але у мене з Дмитро Половинка, телеканал СК1. До 2022 року усі області України об'єднають відновленим якісним дорожнім покриттям. Про це говорив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час робочого візиту до Житомирської ОТГ. Очільник уряду зазначив, що у 2019 році на будівництво та реконструкцію дорожньої інфраструктури в Україні було витрачено понад 55 мільярдів гривень. В цих цифрах 35% грошей – це кошти на місцеві дороги на областя. Якщо говорити на Житомирщину, то зі всіх джерел в цьому році буде направлено більше 2 мільярдів гривень на будівництво, утримання доріг області. За 2017-2018 рік ми побудували в Україні майже 7 тисяч кілометрів доріг. Це дорівнює кількості за попередніх 10 років. Тобто фактично ми просто взяли достатньо серйозний темп. В цьому році, в 2019-му, ще збільшені видатки на будівництво доріг, і вони вже дорівнюють 56 мільярдів гривень. Це рекордна, безпрецедентна цифра, яка відповідає нашому плануванню і нашій програмі – об'єднати всі обласні центри гарними, якісними і безпечними, головне, дорогами. І розширення, і розділення полос руху, і острівці безпеки – це все входить в нашу програму будівництва. Друге, що ми сьогодні готуємо? Є дороги між районними центрами, між всередині областей. Там, де теж їздять люди, але вони знаходяться в жахливому стані, їх взагалі, мені здається, ніколи ніхто не ремонтував. Тому найближчими днями ми вже вийдемо з новою програмою, яку ми затвердимо. Це якраз стратегія будівництва цих доріг, так званих тешок, між районними центрами, і ми теж будемо формувати п'ятирічну програму і вже знайшли технологічні рішення. Тому ми розпочали будувати дороги, ми будемо продовжувати будувати для того, щоб українці їздили по якісним і безпечним дорогам. Що стосується бетонних доріг, як ви бачите, тут така технологія використовується, по ряду інших доріг теж в Україні, ці дороги теж є достатньо якісними, але також локалізовані більше саме з української сировини. І тому ми будемо комбінувати технології асфальтобетон і бетон, виходячи з тих параметрів, які нам потрібно досягнути при будівництві різних доріг в Україні. Більше десятка стартапів представили молоді житомиряни на форумі «Стартап Source Day Житомир». Молодь прагне започаткувати власний бізнес у рідному місті, отримати поради від менторів та знайти інвесторів. Про перспективні ідеї IT-спеціалістів дивіться далі. На форумі стартапів у Житомирі молоді люди представили проекти, які прагнуть реалізувати у максимально короткі терміни. Дмитро після уроків з товаришем розробляли мобільний додаток, за допомогою якого житомиряни зможуть економити свій час. Ми представляємо мобільний додаток BookSnack. Це проект, це мобільний додаток, який створений, щоб оптимізувати час людини. За допомогою його ви можете забронювати місце та їжу в якомусь ресторані. Тобто не доставка, а саме бронювання в якомусь ресторані або в кінотеатрі. Ви можете йти по вулиці за 15 хвилин. Ви знаєте, що по дорозі буде ресторан, і ви можете просто забронювати місце і їжу, і прийти, і просто їсти, якщо у вас немає достатньо часу. Студенти Житомирського вишу створюють застосунок навігацію. Проект індор-навігації, тобто навігація всередині приміщень, або на територіях, де недоступна навігація за допомогою супутникового зв'язку. Тобто, часто буває, коли є великі території, заводи, університети, наприклад, де якщо людина приходить, то їй тяжко знаходити певні приміщення, там аудиторії чи ще щось подібне. Якщо на вулиці ми можемо використовувати там GPS-навігацію, карти, Google Maps, наприклад, то всередині приміщень таке робити не можна, тому що
сигнал від GPS, він слабкий в приміщенні. Коли ми приходимо з ідеєю на ось такі заходи, то ми стараємось максимально показати, що ми вже проаналізували всю ситуацію і нам на даний момент потрібні спонсори, які проінвестують. І також, можливо, нададуть експертів, які покажуть, як краще це ще зробити. Молодих креативних спеціалістів місцева влада готова підтримати. Молодь може залишитися в області, їм потрібно показати ті можливості, які є. Їм потрібно надати знання, як зареєструвати компанію чи фізичну особу підприємця, як звітуватися, що це не так страшно. Ментори розкажуть, як залучити фінанси. В нас підписані договори з онлайн-бізнес-інкубаторами. І як створити і реалізувати ідею, яка буде затребувана на глобальних ринках. Практики-спікери під час форуму розповідають, як успішно реалізувати проекти, а головне – заробити. Павло Жуков у свої 26 – доларовий мільйонер. Розробив навчальну програму для Гарвардського університету. Происходила розробка по канонам Lean Startup. Це научний підхід к розвитию стартапів, коли компанія пытается максимально быстро выйти на рынок. То есть буквально через 2 недели мы уже нашли первых клиентов. Это были университеты из Америки и Канады. За уже 7 лет около 300 університетів в Америці нами пользуються. IT-спеціалісти мають залишатись і працювати у Житомирі. Сприятиме цьому прийнята обласною радою програма підтримки дуальної освіти, каже депутат Сидір Кізін. Ця програма вже за короткий час має свої результати. Уже навчені люди, які вже отримали роботу і вже працюють в Житомирі і області. Сьогодні підписаний меморандум головою обласної ради з центром дуальної освіти, який передбачає в майбутньому створення в Житомирі такого як IT-кластеру, де би ці молоді стартапи, команди програмістів, аналітиків, тестувальників могли разом працювати, відкривати свої офіси, навчатися. Вилив під неї 1 мільйон гривень – це питання дуальної освіти. Якщо молода людина хоче взяти участь, отримати паралельно з навчанням собі роботу або підвищити свою кваліфікацію, вона може скористатися цим. Або якщо будуть відповідні конкурси проходити, хто, в кого гарні ідеї будуть запропоновані, під цю ідею можна і за цих коштів отримати буде теж допомога. Олександра Давидова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Громадська організація «Центр.UA» презентувала у Житомирі аналіз передвиборчих програм політичних партій. Всього обрали 12 партій, які, згідно з соціологічними дослідженнями та рейтингами, можуть подолати відсотковий поріг увійти до Верховної Ради. Оцінювали передвиборчі обіцянки за основними критеріями державотворчих процесів та згідно з тим, чи входить та чи інша обіцянка у компетенцію народних депутатів. Аналіз «Центр.UA» можна подивитися онлайн у всесвітній мережі. 8 липня дослідження представлено житомирянам. Наші аналітики впродовж 2 місяців аналізували передвиборчі програми політичних партій. І для того, щоб це було простіше і зрозуміліше нашим громадянам, ми презентуємо онлайн-інструмент, який називається власне «Вибори 2019. За кого голосувати?». Ми аполітичні, ми ні за кого не голосуємо, ми даємо можливість побачити програмні позиції різних політичних сил і порівняти, що для вас ближче. Проблема полягає в тому, що складно проаналізувати усі передвиборчі програми. Ми обрали 12 партій для аналізу, зараз скажу, чому 12. І, от, наприклад, якщо взяти просто текстову частину передвиборчих програм і читати, то це виходить близько 4 годин безперервного читання. Плюс, зрозуміло, що це потрібно так вдумчиво читати, для того, щоб розібратися, що це, як воно має працювати. А також ми обрали близько 30 сфер державної політики, в яких Верховна Рада має можливість впливати і змінювати державницьку політику. У Верховній Раді зареєстрований законопроект про протидію лихослів'ю, про демацюкацію мови. Автор – Ольга Богомолець. Нардеп пропонує стягувати штрафи від 40 до 75 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк від 40 до 60 годин, або виправні роботи на строк від 1 до 2 місяців для публічних осіб, котрі вживають ненормативну лексику на телебаченні, радіо та мережі інтернет. Водночас Уляна Супрун запевняє, надмірне вживання лайливих слів сприятливо впливає на стан здоров'я та настрій. Наші журналісти запитали у житомирян, чи варто приймати закон про демацюкацію. Думки перехожих далі.
А я думаю про те, щоб зняти неприкосновенність з себе, а не займайся ерундою. Забороняти не можна, це емоції. Ругається чоловік, це настільки некрасиво, це так реже туші, це кошмар. Це, от, ну не знаю, ну мені, наприклад, ні. Це можна вдома, там, где-то что-то выразить эмоции, как ты говоришь, эмоции. Чисто в закрытом виде. Ну, блин, все же мы люди. Не отрицаю то, что мы тоже можем материться, но, по крайней мере, не, хотя бы не в людных местах. Це актуально, особливо для тих людей, які сидять в Верховній Раді. Вони трошки забувають, де вони знаходяться іноді. Це буде заборона свободи слова. Ненормативно виражатися при людях – це не дуже коректно. Погані слова – це від лукавого. Ну, але сама їм коли вживаю, тому що життя змушує. В Верховній Раді люди, на які на них дивляться всі люди, вони повинні вести себе коректно. Зважаючи на ті проблеми, які на сьогоднішній день є в Україні, мені здається, що це не найголовніший закон, яким би зараз би мали перейматися депутати. У нас ціла низка законодавчих актів, які це питання регулюють. Ніде не дозволено говорити нецензурну лексику. Мені здається, що тих актів достатньо. І люди свідомо мають це розуміти. І, мабуть, що не має перейматися цим Верховна Рада. На цьому випуск завершено. Всі сюжети та матеріали переглядайте на нашому сайті sk1.tv, на каналі в YouTube, а також у соціальних мережах. Щасти вам і до зустрічі на СК1.